Близько 70 батьків-першокласників хочуть, щоб їхні діти навчались у Запорізькій шостій гімназії. З таким проханням звернулись і до міської влади. 50 метрів. Вона знаходиться поруч прямо з будинком. А нас хочуть відправити до 90-ї школи, яка знаходиться десь 3 кілометри. Зараз воєнний стан. Бомбосховище, тут діти навчатися будуть окремо, на першому поверсі. Бомбосховище рядом. В той школі діти на 4-му поверсі. Плюс є ряд у нас внутрішньопереміщених осіб, які потрапляли в свій час під ці постріли. Вони переживають за своїх дітей і хочуть, щоб, грубо говоря, з під'їзду вийшов і забрав дитину до себе, чи біжать в другий кінець району. Навчатися дітям у цій гімназії дозволяють і норми чинного законодавства України, кажуть батьки. Є відповідна норма права, яка зобов'язує виконавчий комітет надати територію обслуговування та дозволити нашим дітям навчатися у цьому закладі. Виконавчий комітет дозволив розпочати навчання тільки для дітей, які є родичами або братами та сестрами дітей, які вже навчаються в цьому закладі. У рамках освітньої реформи, що стартувала в Україні з 2018 року, гімназія номер 6 з 1 вересня 2022 набуває статус ліцею, де не передбачена початкова освіта. Однак для певної категорії дітей зробили виняток. Це діти, які зараз у Польщі і з вересня навчатимуться дистанційно, а також діти, чиї старші брати та сестри вже навчаються у цьому закладі. В навчальному закладі є вільні місця для наших дітей. І нам ніякої відповіді не дали, тому ми в такому стані, що ось вересень місяць, а ми не знаємо, будуть чи наші діти прийняті до цього навчального закладу або ні. Щоб донести свою позицію до депутатів, батьки-першачків минулого тижня намагались пройти до сесійної зали, де працювала 14-та сесія Запорізької міської ради. Батьків не пустили, пояснивши, що з міркувань безпеки відвідувачів до адмінбудівлі не пускають. Ми написали ряд звернень до міністра освіти і науки України, на Офіс президента. Чекаємо від них якісь допомоги та відповіді. Нині при Запорізькій міській раді працює постійна освітня комісія, котра вивчає питання батьків-першокласників. Розглядають ситуацію кожної дитини окремо, пояснив Суспільному заступник запорізького міського голови Анатолій Васюк. За його словами, протягом серпня питання буде вирішене. Ольга Ларіонова, Геннадій Корченеков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.